Підтягує ворог резерви на Лиманокуп'янський напрямок, формує там нові підрозділи із залишків розбитих та кидає їх у безуспішні атаки. Лише за останню добу росіяни там понад 500 разів обстріляли позиції сил оборони. І докладніше про ситуацію на Харківщині на тепер поговоримо з Надією Замригою, майором, начальницею служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Отже, перш за все, чи добрий він для наших військ на ділянці, яку боронять військовослужбовці вашої бригади, чи поганий він для ворога? Ну, скажімо, от ви дуже правильно підмітили, що коли він добрий для нас, то він однозначно не добрий для нашого ворога. Сьогодні ранок сонячний для нас. Ну, для ворога самі проведіть паралель. Наш ворог тут, він постійно намагається, як то кажуть, ну так, щоб було зрозуміліше, скубати наші підрозділи, дивитися, намагатися десь прорватися. Але ми ті люди і там, де потрібні країні, де потрібні кожній нашій сім'ї. Ось, і кожне таке намагання закінчується дуже приємними цифрами, коли ми точно знаємо і бачимо завдяки очам цифри 200, 300, за 10, за 15 і за 20 ворогів. Це дуже приємно радує і... Можливо, ми колись і будемо згадувати ці часи, як раділи мертвому ворогу. Може, це й не дуже так по-людськи десь в душі, але ми радіємо, ми щиро цьому радіємо. Пані Надія, а от Куп'янськ, Сватово, командування сухопутних військ, командувач Сирський, він раніше повідомляв, що саме на цьому напрямку російське командування сформувало найбільш чисельне угруповання сил до 120 тисяч і планували контрнаступальну операцію. Можете з нами поділитися інформацією, що собою представляють ці сили, з кого вони складаються, з яких підрозділів, ймовірно, брали і в полон їх військових? Дивіться, командувачу значно видніше і точніше відомі цифри. Нам ці такі цифри невідомі. Ми можемо бачити, знати, аналізувати те, що є, власне, в смузі відповідальності нашої бригади. Так, це і регулярні війська, це і мобілізовані. Дуже багато людей, які з місць позбавлення волі, приїхали сюди в підрозділи. Ось це дуже різний контингент, невмотивований контингент здебільшого. Контингент, який просто прийшов, хто гроші заробити, хто, можливо, собі волю відробити. Ось. І по цифрам, я ж вам казала, для нас самі головні цифри, які йдуть мінусом. А от відсутність цієї злагодженості, взаємодії, яка, напевно, викликана тим, що зібрали всіх, і оце... Я, на жаль... Так, пані Надія? На жаль, не дуже почула ваше запитання, у мене сьогодні деякі проблеми. Я розумію, на якому напрямку ви перебуваєте, тому це не дивно, що є проблеми зі зв'язком. Оця відсутність взаємодії між зеками, мобілізованими, з низьким моральним станом бійцями, як вона впливає на ведення з їхнього боку боїв? Прекрасно впливає. Для нас це прекрасно впливає, тому що люди, які... воюють за якісь примарні ідеї, нам дуже підходять. Ми прекрасно їх сприймаємо. І з якого озброєння вони атакують? Тому що чи не щодня ми бачимо в зведеннях, що Куп'янськ перебуває під навіть авіаударами? Так, авіаудари, артилерія, це все є, але, власне, на... скажімо, лінії зіткнення, вони не часто застосовують техніку. В основному це, здебільшого, це просто люди, які
ідуть в атаку. Одна, друга, хвилі ідуть, лягають, не повертаються, не забирають поранених, не забирають загиблих, але вперто ідуть далі. А от населений пункт Новоєгорівка. Чому вони зосередили настільки свої сили і ведуть там інтенсивні атаки? Перепрошую, цей населений пункт поза межами моєї компетенції, тому я, мабуть, нічого вам не скажу, тому що недостатньо володію ситуацією. Від командування «Південь» надходила інформація, що вони перекидають свої резерви з Криму. І також у Генштабі повідомляли про те, що вони теж підтягують на Куп'янський напрямок свої резерви. А що це за резерви? Наскільки вони оснащені танками чи артилерією? І де вони тримають взагалі свою артилерію? Наскільки в тилу у себе? Ну, знаєте, якби от я особисто знала, де та артилерія, повірте, її б там не було. Рух техніки відчувається, але, скажімо, я особисто в межах своєї компетенції не можу сказати, не яка це кількість, не яке це вид озброєння. На жаль, не можу дати вичерпну відповідь на ваше запитання. А чим настільки для них важливий Куп'янськ і Куп'янськ-Визлова? По-перше, напевно, це, мені здається, це якби бажання реваншу. Вони тут були рік тому, трошечки більше, рік і кілька днів. Вони були звідси вибиті нашими підрозділами, підрозділами сусідніх бригад. І я думаю, що просто ворогу хочеться хоч якогось успіху, хоч якогось реваншу. Ви вже говорили про їхні втрати, а що вдається ліквідовувати з їхнього озброєння? З озброєння дуже багато вдається нам ліквідовувати завдяки квадрокоптерам, постійному цілодобовому спостереженню, злагодженим діям підрозділів аеророзвідки, артилерії, танкістів. Багато знищується їхньою артилерією, зокрема, минулий тиждень був досить вдалий, коли була знищена їхня САУ 100С. Дуже багато знищується техніки, мінометів, БМП. Нещодавно були знищені нашими протиповітряними силами бригадними безпілотні літальні апарати, досить потужні. Знищується при мінімальній можливості, повірте, все. А що собою представляють оці БПЛА? Чи є це виробництво, які були знищені? Орлан, отой такий вид БПЛА, Орлан, який досить дошкуляє. Але це теж ціленаправлено, поступово знищується. Пані Надія, я вам дякую, що знайшли можливість до нас доєднатися, попри складний зв'язок. Це була Надія Замрига, майор, начальниця дякую. Служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.